Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги рецепт паски на 3 жирах та коньяку. Ця паска солодка, в міру волога, м'якуш щільний, але водночас пористий. Це не повітряна вата, а ситна, багата випічка, де кожен шматочок має вагу. Але вона не супер волога і важка. При нарізанні не кришиться. І знаєте, що найцікавіше? Через пару днів вона стає ще смачнішою, прям дозріває. І при цьому довго не черствіє. Спокійно залишається м'якою навіть через місяць. Цей рецепт я знайшла на Фейсбуці у Марини Гармаш. Йому вже багато років, люди активно пекли, в коментарях море хороших відгуків. Тож я вирішила спробувати і залишилась дуже задоволена. Чесно, ця паска варта того, щоб бути у вас на святковому столі. Починаємо з першого етапу. Готуємо опару. Для опари нам потрібні яйця, цукор, молоко і дріжджі. Я сьогодні роблю половину порції на 250 мл молока. Тобто, якщо на півлітра йде 5 яєць, мені потрібна половина. Беру 2 яйця і ще 1 жовток. До яєць додаю цукор і добре взбиваю до повного розчинення. Маса стає світлішою, така ніжна, однорідна. І тепер увага! Продовжую збивати і тонкою цівкою вливаю кипляче молоко. Так, молоко прямо з вогню. Не лякаємось, все нормально. Виходить однорідна рідина з легкою пінкою. І залишаю її охолонути до теплого стану. Поки охолоджується, підготуємо родзинки. Можна, до речі, брати і журавлину, і сушені вишні, і цукати. Готую сироп. Воду з цукром доводжу до кипіння і охолоджую. Щоб сухофрукти не забирали зайву вологу з тіста, я їх замочую в сиропі. Родзинки попередньо промила і заливаю сиропом. Сиропу небагато, тому періодично перемішую. За пару годин вони добре нап'ються вологи, а можна поставити замочуватися і заздалегідь на ніч. Цукати, до речі, замочувати не потрібно. Тепер про дріжджі. Я беру дріжджі для здобної випічки осмотолерантні. Вони якраз підходять для такого важкого тіста з великою кількістю цукру та жирів. Відрізаю потрібну кількість. Моя молочна яєчна суміш вже тепла. Саме час додавати дріжджі. І тут важливо, рідина має бути не гаряча, а тепла, приблизно 35 градусів. Додаю дріжджі, добре перемішую до розчинення. Накриваю і залишаю в теплому місці на 2 години. Але не просто залишаю, за цей час потрібно перемішати масу 2 рази. Перемішую через 40 хвилин і ще через 40. Так дріжджі отримують кисень і працюють активніше. Після кожного перемішування маса буде підніматися. І родзинки в сиропі також не забуваю перемішувати. Переходимо до другого етапу заміс тіста. Це паска на 3 жирах. Беру вершкове масло, смалець і олію. Якщо смальцю немає, можна замінити його олією. Масло і смалець розтоплюю і охолоджую до теплого стану. Підготувала також борошно, дрібку солі, ванільний цукор, апельсинову цедру. Цедру натираю на дрібній терці, щоб були маленькі, акуратні часточки. По рецепту потрібен коньяк. Але якщо його немає, можна взяти ром, віскі, бренді. У мене сьогодні, до речі, джин. І ще важливий момент – борошно. Для пасок краще брати з високим вмістом білка. Я використовую борошно Зернарі Селект. На упаковці зображена пасочка. Тут 13 грам білка на 100 грам борошна. Чому це важливо? Бо саме білок формує міцну глютенову сітку, яка утримує всю цю здобу – масло, яйця, цукор і дає нам високу, пухку, волокнисту паску. Борошно обов'язково просіюю. І тепер заміс. До опари додаю сіль, ванільний цукор, алкоголь, цедру апельсину, теплі жири. Алкоголь тут не для смаку алкоголю. Він допомагає тісту бути пишним, краще підніматися і довше не черствіти. І поступово додаю борошно в кілька прийомів. Замішую тісто,
У мене невеликий об'єм тіста, замішую в мисці. Тісто м'яке і липке – це нормально. В процесі додаю частинами олію. Тісто на паску потрібно місити довго, це важливо. Ми розвиваємо глютен, насичуємо тісто киснем і рівномірно розподіляємо всю здобу. Добре вимішане тісто стає еластичним. Я замішувала приблизно 30 хвилин. Ось так виглядає тісто через 10 хвилин, а це через 20 хвилин. Вже видно, як змінюється структура. Тісто стає тягучим, еластичним. І ось через 20 хвилин додаю родзинки разом із залишками сиропу. І ще вимішую приблизно 10 хвилин. Родзинки рівномірно розподіляються по тісту. Після замісу збираю тісто в кулю. Змащую миску олією і зверху тісто теж. Накриваю і ставлю в тепле місце підходити. Тісто має збільшитися в об'ємі в 2,5-3 рази. Час залежить від температури у вашому приміщенні. Може бути і година. У мене приблизно це зайняло 2 години, бо було не дуже тепло. І дивіться, ось так тісто виросло. Якщо розтягнути, видно сіточку. Це означає, що клейковина добре розвинена і тісто готове. Моє тісто важить 1 кг 340 г. Нагадую, що готувала тісто з перерахунку рецепта на стакан молока. Форми заповнюю приблизно на 1/3. Я взяла паперові форми діаметром 13 см і вирішила, що потрібно 4 форми. Але чесно, трохи прорахувалась. 3 було б достатньо, паски були б вище. Вже потім роздивилася, що на паперовій формі після розмірів вказана орієнтовна вага тіста. Руки змащую олією, відділяю тісто, округляю. Родзинки зверху прибираю, щоб не підгоріли. Ховаю їх вниз. Защіпую знизу, ще раз округляю і викладаю в форму. Що робити з тістом, якщо за один раз не спекти? Все тісто одразу розкласти по формочках, які стоять на деко. Пекти починати з першого дека. Якщо форми у вас різні, починайте з найменших. Накриваю і залишаю на підйом. В теплі це може бути 40 хвилин, у мене це було 1,5 години. Паски підросли, верх пасок не змащую, буду покривати глазур'ю. Випікаю в заздалегідь розігрітій духовці. Температура 170 градусів. Режим верх-низ без конвекції. Ставлю на другу полку знизу. Через 10-15 хвилин, коли верх пасок став світло-коричневим, накриваю паски фольгою, щоб верх не підгорів. Час випікання залежить від розміру ваших пасок. Маленькі випікаються швидше. Випікала приблизно 40 хвилин, але ви орієнтуйтесь на свій розмір. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Проколюю посередині. Шпажка суха, паска готова. Ось такі пасочки вийшли. Для охолодження паски викладаю на бочок, на м'який рушник. Бачила, що господиньки і на подушках паски охолоджують. Так м'якуш не осідає під власною вагою. Періодично перекочую з боку на бік, щоб форма була рівненька. Дуже важливо, не ріжте паски гарячими. Дайте пасці повністю охолонути, іначе м'якуш злипнеться. Паски простояли ніч, стабілізувалися. Легко виймаються з форм. Нічого не прилипло. Я ж руки і тісто змазувала олією при формуванні пасочки. Паски прикрасила глазур'ю. Але вам цікаво ж подивитися на паску всередині. Тому покажу зараз, а потім дам рецепт приготування глазурі. Давайте розріжемо. Ця паска дуже м'яка, але не пух, а така більш тілесна. І при цьому м'якуш ніжний, еластичний, трошки вологий, не сухий взагалі. Паска солодка, ароматна, здобна. А це паска через 2 дні. Смак стає глибшим і більш насиченим. М'якуш залишається м'яким, але стає більш пружним. При нарізанні не кришиться. І ця пасочка довго не черствіє. А тепер покажу приготування глазурі на основі желатину. Вона не липне, дуже швидко застигає, не кришиться при нарізанні.
І поки не висохла до кінця, за смаком нагадує маршмеллоу. Але тут є нюанс. Важливо чітко дотримуватись інструкції, тоді у вас вийде така ж ідеальна глазурь. Нам потрібно желатин, цукор і вода. Беру 10 грамів желатину, заливаю 2 столовими ложками води, легенько перемішую і залишаю на 10 хвилин, нехай набухає. Тепер сироп. У каструльку з товстим дном насипаю 200 грамів цукру. Додаю 5 столових ложок води. Злегка покачую каструльку, щоб на стінках не залишалося крупинок. Це потрібно, щоб сироп не закристалізувався завчасно. Ставлю на середній вогонь. Доводжу до кипіння. Дивлюсь, щоб цукор повністю розчинився. Не хвилюйтесь, нічого не пригорить. І від цього моменту кип'ячу 1,5 хвилини. Не мішати, це дуже важливо. Зверху з'являться білі бульбашки. Це випаровується зайва волога. Саме за цей час сироп доходить до потрібного стану приблизно 110 градусів. Переливаю сироп в іншу ємність. За технологією його потрібно трохи охолодити до 70-80 градусів. Якщо немає термометра, орієнтуємось на консистенцію. З лопатки мають стікати такі в'язкі тягучі краплі. Поки я переливала, сироп якраз трохи охолов. Додаю набухший желатин і добре перемішую до повного розчинення. За бажанням можна додати ароматизатор або трішки лимонної кислоти, буквально чверть чайної ложки. Вмикаю міксер на повну швидкість і дивіться, що відбувається. Маса поступово світлішає, стає білою, пишною. У мене потужний міксер, я збивала приблизно 2 хвилини. У вас це може бути 3-4 хвилини. Орієнтуйтесь не на час, а на текстуру. Як тільки глазурь починає намотуватися на вінчики, стає густою, тримає форму, видно чіткий рельєф, все, зупиняємось. І тут важливий момент. З цією глазур'ю потрібно працювати дуже швидко. Вона схоплюється буквально на очах. Тому заздалегідь підготуйте посипки, декор, щоб не метушитися потім. Наносимо глазурь на повністю охолоджені паски. Я просто вмочую верхівку в глазурь, трохи підрівнюю лопаткою, прикрашаю подрібненими цукатами. Якщо раптом глазурь загусла, не панікуємо, просто трохи підігрійте її на водяній бані, і вона знову стане робочою. Цієї кількості глазурі мені вистачило на 4 паски діаметром 13 см, і ще трошки залишилось. Подивіться, як швидко вона густіє. І ще покажу різницю. Ліва паска – це я покривала останньою. Глазурь вже була густіша і патьоків майже немає. А права – перша. Тут глазурь ще гаряча, більш рідка і сильніше стікає. Через 15 хвилин глазурь вже повністю схопилася, не липне, але всередині ще м'яка. Через 1,5 години вже не мажеться. Через 2 години паску можна спокійно різати. Глазурь не осипається. Через 3-4 години можна пакувати в пакет, але залиште маленький отвір, щоб посипка не відволожилась. А через добу глазурь повністю суха. Подивіться на розріз. Глазурь тримається ідеально. І до речі, якщо пасок вийшло багато, їх можна заморозити. Я постаралась максимально детально показати і розповісти цей рецепт. Дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі і за підписку. І дуже сподіваюсь, що у вас вийдуть такі ж смачні пасочки. Бажаю вам смачної паски і Божої ласки. Хай у вас все вдається і завжди буде смачно.